масовим флешмобом та гарним настроєм. Так в Ужгороді стартував всеукраїнський конкурс живопису «Срібний мольберт». Незалежні експерти з усієї України відібрали кращих з кращих студентів вищих навчальних закладів, які навчаються за спеціальностями образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, також дизайн. Ми прийняли 345 заявок від представників 67 навчальних закладів України та за кордон. З них 11 експертів не отримали жодної інформації про кожного з учасників, окрім зашифрованого номера учасника та портфоліо його робіт. Студенти присилали від 4 та більше на свій розсуд робіт, які вони вважали кращими своїми роботами. І саме це портфоліо вивчала експертна рада. Після цього кожен з учасників цієї експертної ради надавав своє резюме по кожному із претендентів. І 7 та більше позитивних відгуків з 11 членів ради автоматично зараховували учасників до конкурсу. Як зазначають організатори заходу, на одне місце в конкурсі претендувало 7 осіб. В результаті відібрали тільки 51 юного художника, серед них троє закарпатців. Перший день конкурсу всі вони були вільними у виборі жанру, тож відразу після відкриття кожен учасник пішов на заздалегідь обране місце та почав творити. Студенти діляться емоціями і кажуть, не женуться за перемогою. Мені цікаво, що з усієї України приїхали люди з різних куточків і різні школи живопису саме. Це і Харків, Одеса, Дніпропетровські, київські школи. Уже те, що сюди потрапити, це вже перемога, тому що настільки крутих можливостей для творчої самореалізації і розвитку, яку дає «Срібний мольберт», таку ще треба можливість пошукати. І те, що ти сюди потрапив, це просто дуже круто. Наступного дня для учасників черговий виклик. З вулиць міста студенти перемістились до холу Закарпатської ОДА. Тут під мелодії роялів в останній день робочого тижня юні художники повинні були впоратись із написанням портрету. Третій конкурсний день. Завдання перед учасниками стоїть написати портрет. Для цього ми підготували їм сюрприз. 8 натурників, багатонаціональний склад, дуже колоритні і гарні особистості. Написання портрету, кажуть учасники, завдання не важке, адже це один з фундаментів на шляху до визнання хорошого художника. Це, мабуть, одне з найлегших, тому що це завжди в нас в академії. Тобто ми кожен день майже малюємо портрет або натуру. Тобто це ближче усього. І тобто є натура, і ти вже від неї відштовхуєшся і просто робиш. Ми гадали, може нам дзеркала поставлять усім, 51 дзеркало, будемо малювати себе. Або, може, журі посадять, ми думали. Ось, але вони чоловіки солідні, навряд чи вони будуть сидіти 6 годин. От гадали, і потім так хтось промовився з організаторів, що будуть різні національності. Ми так вже так передивились роботи, там великих художників, хто працював. Не прогадали, звичайно. Перед тим, як приступити до роботи, відбулося жеребкування, за яким визначили, якого з натурників потрібно зобразити на полотні. І це тільки один з багатьох сюрпризів конкурсу. Студенти-художники кажуть, за весь час на Закарпатті отримують тільки приємні враження та ставлять високу оцінку самому заходу. На цьому конкурсі я вперше, і взагалі на Закарпатті я вперше, саме в Ужгороді вперше. І рівень конкурсу, взагалі організація, мені дуже сподобалась. Чудове ставлення до учасників, чудові умови і дуже цікава програма, насичена, різноманітна. Дуже подобається, в мене тільки позитивні емоції. Оцінювали учасники високоповажне журі, в складі якого знані художники в Україні, так і далеко за його межами. Судді ставили бали у 3 номінаціях – двохжанрових, міський пейзаж і портрет, а також довільний – це імпровізація. На переможців чекали цінні призи та грошові винагороди, зазначають організатори конкурсу. Переможців буде 9. І кожен переможець, окрім грошової нагороди, також отримає багато сувенірів, призів, також отримає нашу нагороду срібного мольберту. Також студентів будуть нагороджувати члени журі та наші запрошені гості. Рівень учасників срібного мольберту надзвичайно високий. Кожен з них претендує на головні призи, та ніхто не залишиться без подарунків. Організатори передбачили заохочувальні нагороди кожному та декілька спеціальних. А це і персональні виставки в Києві, і грошові винагороди, і навіть можливість побувати у майстерні провідних митців України. Але основних номінацій 3. Портрет – це пейзаж і імпровізація, тобто на вільну тему, хто як хотів. Це теж в даному випадку такий, я би сказав, крок вперед, тому що імпровізація, вона проявляє дуже багато таких скритих резервів.
Але справжній фурор викликала чотирикурсниця Вероніка. Ця дівчина вперше бере участь у подібних конкурсах і відразу отримує найбільшу кількість нагород. Дві призові та дві спеціальні. У свою перемогу вірила, зізнається дівчина, але що їх буде так багато, не очікувала. Найважче, мабуть, портрет, тому що я за 2 роки як не писала детально і академічну роботу, тільки абстрактні і декоративні. Я гадала, що щось я отримую, але настільки це несподівано трохи. Члени журі та закарпатські художники впевнені, що кожен із призерів заслужив свої нагороди. Адже під яким саме номером чия робота не знав ніхто, навіть самі конкурсанти. Звичайно, від кожного, очевидно, був якийсь принцип для себе вироблений, яким критерії, по яким вони так і далі набирали. Бачите, уявилися, що є люди, які з'являлися декілька разів на подіумі, і тут нічого не змінилося, значить, все-таки були об'єктивні. Заявки подавали і студенти європейських вузів, тому є вірогідність, що конкурс стане міжнародним. 347 учасників 67 навчальних закладів всієї України та 4 вузи закордонних зареєструвалися на офіційному сайті для прийняття участі у конкурсі. Були подані з інших з європейських вузів портфоліо студентів. І, звісно, ми думаємо про те, що ми будемо розширювати цей конкурс. І в майбутньому він буде не тільки всеукраїнський, а міжнародний. Підтримку молодим художникам висловив і голова обласної адміністрації. Цей зал для вас завжди відкритий. Можете організовувати свої, хто вже має кількість робіт для персональних виставок. В майбутньому планують випустити каталог робіт учасників англійською та українською мовами. Його отримає кожен вуз конкурсантів. Наступний срібний мольберт організатори планують провести восени цього ж року на згадку про нинішнє спільне фото.